Українці зимуватимуть із теплом і світлом. Пообіцяли у Каневі учасники колегії Міністерства енергетики та вугільної промисловості України. Профільний міністр Едуард Ставицький зазначив, підприємства енергетичного комплексу завершили ремонт, підготували виробничі потужності, обладнання та об'єкти соціальної сфери до зими. Природного газу у сховищах, як і вугілля, достатньо, аби перезимувати. Складним залишається стан справ із розрахунками за спожиті носії. Найбільші боржники – водоканали і комунальні підприємства. Наприклад, сумарний борг водоканалів – 5 мільярдів гривень. Але у цілому енергетики не бояться холодів. Ми нічого не замовчуємо. І висновок в мене такий – 100% ми готові. І на 100% ми переконані, що ми пройдемо цей опалювальний сезон згідно планами, які ми затвердили.